Василь Середюк гирьовим спортом займається уже 16 років, 11 з яких бере участь у змаганнях. Це вже як стиль життя. Спочатку це було хобі, а тепер вже стиль життя. Перемагав я вже не стільки багато, тільки 5 разів цього всього, бо тут суперники дуже серйозні, попадаються чемпіони світу, так що тут дуже важко на прикордонних змаганнях змагатися. У змаганнях беруть участь 24 команди. Організатор чемпіонату Олександр Малиш каже, після короткочасної перерви вирішили відновити поєдинки. Ми вирішили возобновити спартакіаду. От руководство пограничної служби пішло почти на зустріч. Ну і спартакіада от проходить. Начали ми з рукопашного бою, продовжуємо гірьовим спортом. Учасники змагаються у різних вагових категоріях та у різних командних групах. У нас виходить 9 весових категорій. Ми працюємо з гірі 32 кілограми, з гірі 24 кілограми. Ну, звісно, 3 призових місця у нас в кожній весовій категорії. Є побідитель, є другий призер, є третій призер. Вот. Ну, плюс командне первенство. У нас 3 групи. Група А – це регіональне управління і національна академія. Група Б – пограничні отряди, які по чисності личного составу ну, немножко побольше. І група В – це небольші воїнські частини. Дарина Денисенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.